18 захворіли, 5 видужали. Ситуація з COVID-19 у Дніпрі поки стабільна, розповідають у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Мовляв, в карантині обмеження працюють. За минулі вихідні 58 дніпрян звернулися до лікарів із різними ознаками ГРВІ. Із них лише 6 пацієнтів мають підозру на COVID-19. Вони очікують на результати обстежень. Місто тримається, ми маємо поодинокі випадки, тому запрошую вас і надалі дотримуватись карантинних заходів, дотримуватись самоізоляції. Напередодні пасхальних свят ми ще раз вас просимо. Будь ласка, зараз не час скупчуватись на пікніках, походах в церкві, днях народженнях або на кладовищах.